Ну, а далі у фактах ще трохи передвиборчої кампанії і саме про підготовку процесу волевиявлення. Уже почалося формування окружних виборчих комісій, куди входять представники від кожного кандидата на посаду президента. В Україні понад 200 ОВК. Там працюватимуть понад 7 тисяч людей. Більшість з них вперше братимуть участь у роботі комісії, тому Центральна виборча комісія організувала спеціальні тренінги. Саме окружкоми будуть створювати виборчі дільниці і саме у них прийматимуть результати голосування, розповідає Олег Корнієнко. Тут, мабуть, зразки, додатки, все, що ми повинні знати для того, щоб вибори провести. Пані Людмила жартома себе називає ветераном українських перегонів. За останні 16 років вона пропрацювала у виборчих комісіях різних рівнів. Та навіть з таким досвідом за плечима регулярно вдосконалює свої знання. Адже депутати чи не щоразу перед виборами суттєво змінюють законодавство. Проходить певний час, все забувається, матеріали і постанови нові, і люди нові, і завдання нові. І все треба освіжити в пам'яті, так що я рахую, що це треба в обов'язковому порядку. Щоб члени окружних виборчих комісій були юридично озброєними, у Центр виборчкомі організували спеціальний тренінг. Сюди приїхали майже всі керівники ОВК з різних регіонів країни. Роботи дуже багато, адже менше 10% членів комісії мають подібний досвід. Що треба вміти, щоб стати головою? Ну, по-перше, головою, щоб стати, це колегіальний орган, і посада голови обирається жеребкуванням. А ще саме від окружних виборчих комісій залежить, наскільки оперативно країна знатиме результати перегонів. Адже дільничні комісії свої протоколи з мокрими печатками спочатку звозять до окружкомів, а вже потім ці дані передають до ЦВК. Нині в Україні вже створено понад 200 окружних виборчих комісій. В них працюватиме більше як 7 тисяч людей. З них чоловіків 3335, 4019 – це жінки, середній вік 47 років. Тому сподіваємося, що в рамках даної роботи, звичайно, ті особи, які є більш досвідченими, зможуть поділитися досвідом з іншими членами ОВК. Але на повну потужність запрацювали ще не всі ОВК. У деяких регіонах окружкоми ще й досі без керівництва. Водночас незалежних спостерігачів турбує інше – недосвідченість членів комісії. Через це можуть виникнути проблеми з результатами голосування. Недосвідченість членів, як правило, просто відображається на тому, що комісії працюють повільніше, і певні процедури, які можна вирішити там за кілька годин, затягуються на 2-3 дня. Тож на тренінгу у Києві керівники ОВК уважно слухають спікерів та занотовують поради. Їх навчають, як розпоряджатися державними коштами, як реєструвати спостерігачів, створювати виборчі дільниці та, найголовніше, не допустити фальсифікацій. Потрібно виконувати закон України про президентські вибори. Там все чітко описують. Кругом люди на нас дивляться. Вони можуть підійти і побачити, що ви щось тут неправильно робите. І вони мають право тут же вас взяти фактично за руку, складати акт, не допустити цієї фальсифікації. Нині в окружкомах облаштовують робочі місця, встановлюють техніку, проводять зв'язок і сигналізацію. Запевняють, що готові забезпечити прозорі й чесні вибори. Олег Корнієнко, Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV. «Факти». Ми працюємо для вас.